У колумбійському місті Меделін відбувся щорічний фестиваль квітів. Уже понад 60 років флористи з усієї країни з'їжджаються сюди, щоб показати свій хист. До урочистого параду заздалегідь готують спеціальні композиції, їх розміщують на дерев'яних підставках, які носять на спині. Теми найрізноманітніші – від політики до спорту. Через квітковий фестиваль Меделін навіть охрестили містом вічної весни. Не можу повірити в те, що переміг. Я витратив на цю композицію лише один день. Щоправда, мені допомагали діти та ще рідня дружини. Вже багато років беру участь у фестивалі, але перемогти не вдавалося. Та я казав собі, мій час прийде. І ось це зрештою сталося.